Мої побажання усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі. Тема «Я Анна Бендюк», переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про те, чим є обласна рада, районна рада, сільська рада місцем хабарним чи місцем для вирішення суспільно-політичних проблем і загалом місцем, де вирішуються питання добробуту життя краян. Чим є ці органи і чому, власне, ці місця стають злачними місцями для нечистих на руку людей? Про це все сьогодні найближчих півгодини у цій студії в прямому ефірі та прологом коротка замальовка. На хабарі у 50 тисяч доларів США погорів депутат Хмельницької обласної ради, член однієї з постійних комісій. Гроші обранець вимагав від керівниці комунального закладу обласної ради Олени Козлової, виконуючого обов'язки директора Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи-інтернату 1-3 ступенів Славутинка. Депутата затримали, як кажуть, на гарячому, у власному ж готелі співробітники Департаменту захисту економіки Нацполіції України та Національного антикорупційного бюро. Власне, НАБУ і відкрило кримінальну справу. Він одержав 50 тисяч доларів США від керівника комунальної установи за те, щоб дана особа залишилась на своїй посаді, з цією особою продовжили контракт на роботу, також щоб були позитивні висновки щодо перевірки об'єкта будівництва, а також подальше фінансування цього будівництва. От саме за це і було вчора затримано посадовця обласної ради. Кримінальне провадження відкрито за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, де санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Як повідомляють у Нацполіції, найближчим часом підозрюваному оберуть міру запобіжного заходу. Ім'я хабарника не розголошують. Однак, як повідомляє одне з інтернет-видань, йдеться про Миколу Харкавого, депутата обласної ради 7-го скликання, члена депутатської фракції політичної партії «За конкретні справи». Також Микола Харкавий є членом постійної комісії обласної ради з питань будівництва, житлово-комунального господарства, інвестиційної політики, природокористування та екології. Поспілкуватися з ним нашим журналістам не вдалося, був відсутній зв'язок. Голова обласної ради Михайло Загородній також поки що ситуацію не коментує. А от з керівницею Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи-інтернату 1-3 ступенів Славутинка Оленою Козловою таки поговорили. Щоправда, пояснювати ситуацію жінка відмовляється. Так на вас тиснули, що вам довелося давати хабар? Я вам сказала, коментувати я по телефону більше нічого не буду. Це нормально і це моє право. Це вже не перший випадок, пов'язаний із вимаганням та хабарництвом за перепризначення на керівні посади у комунальні заклади обласної ради. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, і представляю глядачам наших сьогоднішніх гостей. Їх мало бути значно більше ще вчора і навіть сьогодні зранку. Проте представники силових структур з певних причин пояснили виробничими нарадами СБУ або ж невідкладними відрядженнями Нацполіція. А представники депутатського корпусу обласної ради, частина відмовилася коментувати до рішення, яке озвучить НАБУ та безпосередньо органи слідства. А інша частина, кілька фракцій, все-таки будуть у нас сьогодні впродовж ефіру на прямому зв'язку. А у студію до нас завітали Олексій Голеншин, він представник комітету моніторингу органів влади та представник прокуратури, єдиний із представників силових структур, які сьогодні зголосилися і знайшли можливість прийти до нас. Роман Володимирович Нараган, заступник начальника відділу прокуратури Хмельницької області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, пане Романе, я би попросила вас спочатку так от загальну характеристику, що маємо? От, власне, ті справи, які є в вашій компетенції, в вашому підпорядкуванні, як часто посадовці і депутати
власне потрапляють в поле зору прокуратури, і такі органи потрапляють в поле зору прокуратури саме в контексті такому хабарництва та корупції. Зрозуміло запитання. Це питання протидії корупції, це постійна ділянка роботи, це постійний напрямок, на якому ми повинні працювати, як і органи прокуратури, так і всі без виключення правоохоронні органи, які знаходяться в нашій області. Це і органи поліції, і служби безпеки, і фіскальної служби. На сьогоднішній день, за 5 місяців, будемо говорити, тому що підведені вже підсумки, це офіційні дані, статистичні, викрито 16 фактів кримінальних діянь, пов'язаних з корупцією на теренах нашої області. У цих провадженнях 16 особам вже повідомлено про підозру. Щодо всіх обрано запобіжні заходи, і фактично всі вони відсторонені від посади на період досудового розслідування у кримінальних провадженнях. Більшість цих злочинів, які викриті правоохоронцями області, стосуються або одержання, або надання неправомірної вигоди, яка суми яких складають на сьогоднішній день від 4 до 43 тисяч гривень. До суду вже впродовж поточного року направлено 17 кримінальних проваджень. Ну, це цифра трохи більша, чим викрито, з урахуванням це залишку тих проваджень, які перейшли з минулого року. Тобто на сьогоднішній день у ті 16, вони вже всі передані до суду чи ні? Ні, вони, частина з них ще розслідується, але ви зрозумієте, що це постійний процес, і тому, якщо викрито корупціонера в грудні місяці, то кримінальне провадження може піти і в січні поточного року. То я вам кажу, скільки вже кримінальних проваджень, обвинувальних актів у кримінальних провадженнях направлено до суду вже в поточному році. Це є 17. От. На сьогоднішній день судом упродовж поточного року засуджено вже 8 корупціонерів. З них один до реальної міри покарання у вигляді 3 років обмеження волі з позбавленням права обіймати посади на рік і 6 місяців. І на сьогоднішній день на розгляді в судах ще перебуває в залишку 30 кримінальних проваджень, я перепрошую. Тобто? Ще 30 кримінальних проваджень щодо корупціонерів на сьогоднішній день знаходяться на розгляді в судах нашої області. Що це, які це люди, які це чиновники, поговоримо згодом. Олексію, скажіть, будь ласка, от статистика, ну, тут така справа, можна скептично ставитися, але проти цифр не підеш. Маємо факти. На вашу думку, чому так трапляється, що ті виборчі органи, представники, яких обрали люди, ну, стають фігурантами корупційних скандалів? Є для цього дві причини. Причина перша – це підкуп виборця. Люди під час виборчої кампанії голосують за продуктові набори, за дитячі майданчики, за пластикові вікна, а не за депутати. І потім ці депутати приходять до обласної ради та відбивають витрачені на вибори кошти. Це перша причина. Інша причина. Це, розумієте, таке небажання бути відкритим, публічним до жителів Хмельницької області. Я наведу один приклад. Рівно місяць тому, 24 травня, відбулось пленарне засідання Хмельницької обласної ради, на якому депутати обласної ради прийняли антикорупційну програму на 2017 рік. У цій програмі вони затвердили склад комісії, яка має оцінити усі корупційні ризики в обласній раді та подати звіт не пізніше, ніж 30 робочих днів. Так написано в рішенні обласної ради. Сьогодні вже пройшли ці 30 робочих днів. За моєю інформацією, комісія навіть жодного разу не збиралася. Тобто це повна профанація. Тобто це декларування, але... В мене питання, хто понесе відповідальність за невиконання рішення Хмельницькою обласною радою, де вони прописали, що через 30 днів має бути вже готовий звіт. Комісія на когось, мабуть, поклали повноваження? На першого заступника голови обласної ради, пані Андрійчук, вона є головою цієї комісії, відповідно до додатку цього рішення. Але я знаю, що вона до 10 липня у відпустці. Тобто ми не побачимо повноцінного виконання цього рішення аж до 10 липня. Це перше. І друге питання. А як виконується оця антикорупційна програма? Коли ми побачимо склад от тих учасників комісії, які мають дати оцінку, які ж є ризики, які є конфлікти інтересів між депутатами, які мають власний бізнес та за які рішення вони голосують. Ці 10 людей – це всі підлеглі депутатів обласної ради. Тобто нонсенс. Підлеглі мають дати оцінку своїм керівникам.
Тобто це ще один приклад повної профанації боротьби з корупцією навіть у всередині депутатського корпусу. І дуже шкода, що зараз немає жодного депутата, оскільки я би хотів би їх спитати. 74 голоси за усі фракції. Чим вони думали, коли приймали таке нікчемне рішення? Зрозуміла позиція. У нас є телефонні дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене питання до представника прокуратури. Скажіть, будь ласка, ви не думаєте, що у нас, от, крім того, що ви говорите, я согласен, у нас в місті, в нашому, як гриби, ростуть підпольні казино, які категорично заборонені законом України, як я розумію. Вони і на вокзалі, на залізнодорожному, і на кожній вулиці по кілька штук ростуть везде. Під вивіскою Національна лотерея «Грайте тут», я несколько раз обращався к постовим поліцейським, які там ходять. Вони розводять руками, обращайтесь в мерію. Мерія говорить, ми цим не займаємося. А хто ж цим займатися буде, запрещати це вот діло? Там мільйонами, видимо, гроші воротять. Хто їх кришує? Спасибо. Дякую за запитання. Дякую за запитання, дійсно. Вказане питання перебуває також на постійному контролі правоохоронних органів нашої області. Воно безпосередньо перебуває на контролі у керівника нашої прокуратури, у керівника Національної поліції в області, Служби безпеки. На сьогоднішній день триває робота з виявлення і припинення цієї незаконної діяльності. Як дійсно сказав глядач, приносяться мільйонні збитки державі внаслідок незаконної діяльності таких закладів. Людей, скажімо, видурюються ці кошти, використовується вразливість людей до ігор. На сьогоднішній день, якщо ви слідкуєте за сайтом прокуратури області, там і так само Національної поліції, відображена інформація, нами завдяки проведена тривала кропітка робота. На сьогоднішній день викрито цілу організовану групу, яка організувала гральний бізнес на території одного з районів нашої області. Трьом організаторам на сьогоднішній день вже повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено статтею 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Це організація незаконного грального бізнесу. Дуже серйозний злочин. Наразі вирішується питання щодо обрання відносно вказаних осіб запобіжного заходу. Чи можемо говорити про те, що власне цей гральний бізнес ведеться під прикриттям або ж під дахом, як зазначив дозвонювач, чиновників, чи то чиновників виконавчих органів влади або ж депутатів? Чи таких фактів немає? Наразі такими фактами я не володію. Але у випадку, якщо такі обставини будуть встановлені у кримінальному провадженні, то незалежно від рангів, чинів і статусу, який особа займає в суспільстві, будуть відносно вказаних осіб, будуть вжиті відповідні заходи, передбачені чинним кримінальним законом України. Дякую. Власне, в нас є з приводу теми, власне, говоримо про депутатів і чи є, власне, депутатське крісло хабарним місцем. Приводом є факт затримання одного з депутатів Національним антикорупційним бюро. У нас є на телефонному зв'язку Ніла Островська, голова фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» в Хмельницькій обласній раді. Прошу режисера, якщо є вже зв'язок, дати можливість послухати міркування голови фракції з даної теми. Мою думку, що корупція – це, напевно, що друга біда України на теперішній час після війни, яка йде на Сході. Це те, що не дає можливості розвиватись державі, підриває довіру людей до влади. Але ми всі є свідками дійсно таких процесів, які зараз проходять в державі. Це кроки, які робить і президент України, і уряд. І вони жорстко направлені на боротьбу із цим ганебним явищем. Дійсно, створення такої служби, як Національного антикорупційного бюро, воно дає можливість незалежно проводити такі відслідкування цих ганебних явищ. Це позор для влади, якщо є такі випадки. На мою думку, це нетерпимі явища в суспільстві.
суспільстві. І наше громадське суспільство вже давно доросло до того, що нетерпимість вже зашкалює. Таке не повинно бути у владі. Але що стосується так окремих випадків таких корупційних діянь, то, звичайно, коментарі повинні давати правоохоронні органи. І остаточну крапку в цих справах, звісно, як і в всіх європейських державах, повинен ставити суд. Хоча і тут багато нарікань суспільства, що і на даний час і не дуже наші суди готові справедливо і об'єктивно оцінювати ті чи інші ситуації. Але ми живемо в час реформ, болісних реформ, але дуже необхідних. Обласна рада теперішнього скликання зробила дуже важливий крок в вирішенні оцих питань перепризначення. Раніше одноосібно, майже одноосібно ці питання вирішували. Тепер же розроблено положення про проведення конкурсів на заміщення тієї чи іншої посади. Будь-яка людина, яка відчуває в собі сили і бажання, і енергію реалізувати себе саме на тій чи іншій посаді, має право подати свою кандидатуру, пройти той конкурс і через сесію обласної ради отримати, звісно, вже позитивне рішення і підписати контракт. Зараз цей процес більше такий став прозорий. Це великий крок зроблений. Я не можу судити на рахунок якихось суб'єктивних впливів на це. Якщо робити все по закону, чесно і праведно, то дійсно і результат буде гарний. Алло. Немає вже, я так, немаємо, може, більше на зв'язку Ніли Островської. Олексію, власне... Ви знаєте, мені трошки незрозуміла позиція депутатського корпусу, оскільки я до цього ефіру читав і сторінки у соціальних мережах, відповідні сайти, чув по телебаченню заяви від різних партій, фракцій. Якась така корпоративна солідарність, якась така у всіх партій, у всіх депутатів. Ми не будемо давати оцінку цьому факту, хай оцінку дасть суд. Я, напевно, не відкрию Америку, коли скажу, що депутати є представники територіальної громади Хмельниччини. Дуже низький рівень довіри у громади Хмельниччини до судової системи. І в мене питання, чому не давати оцінку хабарництву, навіть якщо на хабарництві упіймений ваш колега? Чому про це не говорити? Чому про це не акцентувати увагу? І чому не вживати дієві кроки, а не якусь там профанацію? А зараз складається така ситуація, коли представники майже усіх фракцій, вони взяли таку дипломатичну паузу по відношенні до свого колеги і чекають, чи він зможе виплутуватись з цієї ситуації, чи ні. Навпаки, будь-який прояв корупції має бути наданий максимальний публічний розголос і має бути надана оцінка не тільки правова, а й політична. І цього ми вимагаємо від депутатів обласної ради. Кожен депутат, керівництво фракції, керівництво комісії не має тримати паузу, а зобов'язані засудити будь-який прояв корупції, навіть якщо це у власному середовищі. І дати політичну оцінку, тому що це політичний орган. А зараз вони ховають голову в пісок. Власне, прокуратура, я би хотіла почути вашу думку, власне, не думку навіть, а все-таки цифри, які є у вас. Який, можливо, орган є найбільш, скажімо, корумпований відповідно до тих от фактів, які є у вас, які де беруть найбільше хабарів? А чи не прокуратура сама? Або де найбільше ловлять хабарників, можливо правильніше так сказати. В поточному році виявлялися хабарники чи корупціонери, тому що не всі беруть хабаря і вчиняють інші корупційні злочини, що корупція не обмежується виключно хабарництвом. Корупція – це і зловживання службовим становищем, це і розкрадання тих самих державних бюджетних коштів, коштів місцевих бюджетів, це теж є корупція. Зокрема, в цьому році викривалися в таких наступних сферах корупціонери. Це сфери надання послуг медичних, тобто лікарі, це земельна сфера, тобто землеупорядники, це органи місцевого самоврядування, це сільські депутати, це голови сільських рад. В навчанні викрито корупціонерів, це посадові особи вищих навчальних закладів, одного з вищих навчальних закладів нашої області. Тобто це і підприємства зв'язку,
такі як Укрпошта. Це є і представники, і виконавчої служби, які покликані фактично вчиняти дії, направлені на забезпечення виконання рішень суду, але в певній мірі вони в даному випадку, як нами зафіксовано, діяли трошки в своєму інтересі, а не в інтересах держави. От це є представники, так воно вже створено, і системи от так, ЦНАПу, центру надання адміністративних послуг. Олексій, а в середовищі прокуратури скільки? В середовищі прокуратури там вам необхідно, якщо ви хочете мати інформацію щодо органів прокуратури, вам необхідно звернутися до Генеральної прокуратури, там діє Генеральна інспекція, там діє управління внутрішньої безпеки, на яких покладені вказані питання. Власне, вони й перевіряють, так, і вони слідкують. А також у нас створено національне антикорупційне бюро. Вам статистика по цьому невідома зараз. Будемо сподіватися, що наступного тижня ми все-таки побачимо в цій студії представників Служби безпеки України, служби, власне, підрозділу Нацполіції і тих, хто слідкує за тим, аби не було економічних злочинів. І почуємо від них їхні цифри, їхні дані. Насамперед, телефонні дзвінки 61 90 60. Говоримо про депутатське місце, як місце для хабарництва чи місце для вирішення проблем виборців. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Дивіться, в мене таке запитання. Я його якби приготував заздалегідь і, можливо, трішки не по темі. Але запитання слідуюче. Я хотів би звернутися до представника прокуратури. Слухаю. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ви в своїй розмові говорили про те, що в Сідані Спені також є корупціонери. Я хотів би запитати, а в Хмельницькому держгеокадастрі на сьогоднішній день є люди, які брали хабар, і чи можемо ми, прості люди, дізнатися їхні імена на сьогоднішній день? Я як учасник антитерористичної операції не раз стикався з проблемою земельною, і коли я приходив в держгеокадастр, там не зовсім приємна атмосфера. Скажіть, будь ласка. Зрозуміло питання, дякую. От, дякую також за запитання. От, на рахунок того, що ви учасник антитерористичної операції, я наразі, оскільки триває досудове розслідування, я не можу повідомити прізвище особи, але нами спільно з органами Національної поліції, іншими правоохоронними органами вже в поточному році викрито посадовців, які фактично вимагали грошові кошти з учасника антитерористичної операції за виділення земельної ділянки. Наразі досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні триває. Всім причетним до цієї оборудки, скажімо так, буде надана правова оцінка, і я надіюся, судом буде поставлений вирок, яким також буде надана оцінка і визначено відповідне покарання цим особам. Власне, Олексію, на вашу думку, чому є лише в тому переліку корупціонерів так багато сільських депутатів, а інших менше? Сільські депутати найбільш необізнані в законодавстві, що, власне, втрапляють в такі ситуації? Чи, можливо, є інші причини? Ну, я можу казати лише про свою власну суб'єктивну думку. Сільського депутата правоохоронцям простіше за все спровокувати та зафіксувати будь-який там його корупційний злочин. Якщо ми говоримо про депутатів міських рад чи депутатів обласних рад, це люди більш високого рівня, вони мають більше зв'язків, вони напряму мають можливість використовувати свої повноваження та контактувати із керівництвом правоохоронних органів. І тому, на мою думку, сьогодні в Хмельницькому та в Хмельницькій області складається ситуація, коли рука руку миє. І дуже важко правоохоронцям місцевим схопити за руку нечистих на руку посадовців та депутатів як міських, так і обласної ради. Наскільки мені відомо, операцію по цьому депутату з 50 тисяч робили не місцеві правоохоронці. Так. І це відповідь на ваше питання. Тому що місцеві усі-усіх знають, спільні інтереси, в декого родинні зв'язки, тому рука руку миє, на жаль. А чи не завелика сума за продовження контракту в 50 тисяч? Чи варто ще говорити і про
Ви знаєте, мені, як громадянину України, жителю Хмельницької області, мені байдуже, яка там сума. Угу. Мене дивує інший факт. Якщо людина йде у депутати, це неоплачувана робота. Вони заробітну плату депутати обласної ради не отримують. Вони виконують владні повноваження у вільний від роботи чи підприємницької діяльності час. І це свідомий вибір. Вони добровільно пішли на таку жертву. Хтось займається громадською роботою, в когось є якесь хобі, а хтось свій вільний час витрачає на депутатську діяльність. І тому мені не зрозуміло, коли людина добровільно пішла на це і щось має бажання і комусь викручує руки, і з цього має ще заробити якусь копійку. Цього, в принципі, не може бути. Ні 50 тисяч, ні 10, ні тисячу, ні гривню. Всі вони, всі 80 з вишнім депутатів обласної ради, вони знали, на чому вони йшли. Не можеш працювати там без грошей, немає в тебе часу виконувати ефективні владні повноваження. Клади мандат, на твоє місце прийде інша людина. Це добровільна справа. Маєш бажання отримати з цього копійку, кайданки на руки і в тюрму. У нас є на зв'язку Михайло Бойко, лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Хмельницькій обласній раді. Є у нас на зв'язку депутат? Алло? Я повинен вам сказати, що як особисто від себе, так і від фракції в цілому, що ми не можемо розглядати раду і ніколи не розглядали раду як місце чи площадку для корупційних діянь. Вона для нас була і залишається лише місцем для вирішення тих питань, які турбують наших краян, жителів Хмельницької області. Повірте, що з особистого досвіду скажу, з 98-го року я депутат різних рівнів, але і в дикому сні мені би не приснилося, щоб це на сьогоднішньому порядку денному у журналістських колах стояло питання про те, як розглядати такий орган, як Раду, будь-якого рівня, не лише обласну, але й району, і сільську, як площадку для корупційних дій. Це просто абсурдно, як на мене звучить. Вона не може розглядатися по-іншому, як орган, де мають вирішувати це саме питання, які турбують людей. Саме з цього ми будуємо свою роботу, депутатська фракція «Батьківщини», і по-іншому не бачить. В той же час дуже прикро, знову ж таки, що на сьогоднішній день прикро не лише за обласну раду, а прикро в цілому за державу, прикро за владу, яка сьогодні очолює цю державу, коли ми допустили до такого рівня, коли замість нагальних питань, які турбують людей, хмельничан, ми змушені от зосереджувати свою увагу на таких от неподобствах, якими є оце корупція, яка практично пронизила всі ланки нашої держави. Дуже прикро. Дуже прикро, але факт. І це очевидно. Тому обласна рада в деякій мірі, можливо, і є віддзеркаленням того, що робиться в суспільстві і в державі. Дуже прикро, я повторюю. Але ми не розглядали, не будемо розглядати і не допустимо собі навіть у своїх думках того, що це може бути орган, де вирішуються якісь корупційні справи. А скажіть, будь ласка, а власне система перепризначення в обласній раді, чи потрібно її змінювати, чи ні? На вашу думку. Алло? Проблема не в перепризначеннях і не в подібних речах. Проблема криється далеко глибше. Тому що запровадження якихось прогресивних підходів до вирішення проблем різного характеру, соціально-економічних і іншого, воно має приживатися, але воно, можливо, не приживається через те, що система настільки корумпована, що вона не може допускати собі отаких нормальних, як для нормальної людини, логічних якихось речей, як конкурсна процедура, якщо це стосується безпосередньо призначення керівників комунальних підприємств чи іншого. Ця тема просто не підпускає якихось раціональних зерен, тому що вона працює. Алло? Власне, можливо зміна системи чи ні? Знаєте, я не почув якогось такого оптимізму зі слів ані цього депутата, ані попереднього. Так складається враження, що все погано, така система, це віддзеркалення суспільства.
На моє переконання, все дуже просто. Просто не беріть хабарі. Крапка. Або ж не йдіть у владу. Або не йдіть у владу. Все. У нас є ще на зв'язку Микола Моцний, «Самопоміч», представник обласної ради. Слухаємо, яка думка їхньої фракції. Всі шоці від того, що сталося на сьогоднішній день, незважаючи на те, що ще ніби не проведено остаточних там розслідувань, немає там певних результатів, це все попередньо. Але факт залишається фактом. Такі дії є присутні, якісь домовленості є присутні. Звичайно, це не те, заради чого депутат має обиратися на посаду, тому що декларуючи перед виборцями одні моменти, там ми бачимо, що з часом десь той чи інший депутат може бути допущений там до певного розподілу і може такі певні дії вчинки зробити, діяти, які задовільняють особисто його потреби. Не кажу, що це, і не знаю, чи це такий варіант є масовим, чи індивідуальним. За час каденції нашої, там з таким, чесно кажучи, стикнулися вперше, вдруге, якщо ми говоримо взагалі про випадок. Обидва випадки зв'язані з конкурсним призначенням керівників комунальних закладів. І на мою думку, те, що це стає, скажімо так, досить сильно розголошено, взагалі стає відомо, це є плюс саме конкурсних комісій. Дякую за ваш коментар. Власне, публічність сприяє тому, щоб в нас таке явище, як хабарництво і корупція в обласній раді, в сільській, міській, все-таки не було і воно зникло? Однозначно сприяє публічність, однак це має бути інтерес виборців і інтерес громади Хмельницької області. Вони мають через своєму депутату давати оці публічні запити на зустріч і давати вказівки, як він має голосувати. Це перше. Однак я повернусь до того, що я сказав. Не продавайте свій голос на виборах і не буде складатись така ситуація, коли обраний вами депутат буде ці кошти відробляти. Голосуйте за людину, за її переконання, а не за продуктові набори. Силові структури мають важелі для того, аби протистояти цим явищам? Так, є. Є бажання, є можливість, і ми це робимо. Це наша робота, і ми за неї відповідаємо. Наш результат – це є провадження направлені до суду, це є вироки судів по корупціонерам. Що ж, хочеться сподіватися, що справді людина, яка йде голосувати за того чи іншого депутата, буде свідомо це робити, не за якісь меркантильні інтереси, а люди, які йдуть у владу, також будуть максимально відкритими, чесними і принциповими у своїх діях. І не лише декларувати, а й справді робити те, що декларують. На цьому все. Тема вичерпана. Зустрінемося і поговоримо про це вже наступного тижня. А на сьогодні до побачення. Побачимось.